Так. Вітаю вас, дорогі українці. Мене звати Вікторія, і я від імені КіПАКи Центру соціальних послуг імені Андреаса Софоклеуса підготувала для вас програму з вивчення англійської мови, яка має на меті допомогти тимчасово переміщеним особам з України, які бажають асимілюватись на Кіпрі, підвищити свій рівень розмови на англійської мови, пошуку, знаходження та виконання роботи у Республіці Кіпр. У сьогоднішньому занятті ми з вами продовжимо говорити про Present Perfect, виконувати граматичні вправи. Також, можливо, дійдемо до аудіо або тексту. Подивимося. Greetings, dear Ukrainians. My name is Victoria, and on behalf of the Kipaki Social Service Center, named after Andreas Sofoklevs, prepared an English language learning program for you, which aims to help temporary displaced people from Ukraine who wish to assimilate in Cyprus to improve their level of spoken English in order to find, found, and perform work in the Republic of Cyprus. Today we have our lesson. On our lesson, we are going to discuss with you the topic we started. It's present perfect. We are going to understand this tense. We are going to repeat it and revise. We are going to make grammar exercises. And if we will have time, yes, we are going to speak. And also, we are going to read the text. But we will see if we will have enough time. So let's start with you with grammar. Почнемо з граматики. I will remind you some rules. Нагадаю правила, да, на яких ми зупинилися, що present perfect we use to talk, yes, about things that happened in the past and in the present. We have results or experience, так? Тобто в цьому часі ми говоримо з вами про те, що у нас є теперішнє, щось сталося в минулому, happened in the past, і зараз в цьому теперішньому ми ось цю подію називаємо. Вона ніяк не впливає на теперішнє, да? Вона не відбувається в теперішньому. Ми просто про неї говоримо. Просто як згадали, як result або experience, як результат або досвід. Да? Тобто якась така одна, один якийсь вираз, одне якесь речення про це. І так, ми з вами йдемо далі. Так? У нас з вами було правило, ми прописали певні слова, які можна використовувати з present perfect. Тобто це може бути слово recently, нещодавно, today, сьогодні. Тобто навіть якщо зараз там якась певна година сьогодні, все, що сталося сьогодні, до цієї години, до ось нашої розмови, я можу вжити present perfect і за це сказати. Наприклад, я там хочу, ви мені пропонуєте поїсти, це завжди по ситуації. Ви мені кажете, are you hungry? А я кажу, no, thank you, I have eaten my breakfast. I have eaten, тому що я поїла. Тобто людина вам може відповісти в present perfect, щоб показати, що ні, я відмовляюсь, бо я не голодна, я вже поїла той сніданок сьогодні, да? І ми не знаємо, коли точно, нам не цікаво, година, час, минулого вівторка, да? Не цікаво when. У нас це абстрактне поняття. Головне, сьогодні це вже сталося. Just – тільки що. Постійно, коли ми кажемо, я тільки що прийняв душ, я тільки що поїв, я тільки що позвонив мамі, я тільки що відпрацювала, я тільки що, там, я не знаю, нафарбувалась, тільки що плавала і так далі, це завжди буде present perfect, тому що в нас є just. Just swam, I've just driven a car, I've just seen a bird, бачила пташку і так далі. Да? Тобто оце тільки що завжди ви асоціюєте з present perfect в англійській мові. Тобто вчимо правила і запам'ятовуємо ситуацію. Already в нас означає вже. Також, да, ми вживаємо це слово в певних моментах. Я вже поїла, я вже бачила Пашу там якось, я вже випила води. Тобто в нас з'являється якийсь оцей досвід і результат. Да? Знову ж таки, робимо у цій асоціації дуже легко, коли ви структуруєте собі цю граматику. I have already called my mom. Да? Я вже дзвонила мамі. I have already read a book. Я вже прочитав книгу. Далі. Нагадую про ці слова. Да? Ми їх записали. З вами зараз ми зробимо граматику. We will do grammar exercises. А потім трошки попишемо свої приклади, відчуємо цей час на собі. Окей? І так, починаємо з неправильних дієслів. Покидати, leave, буде дві форми. Left. Left. Да, цей час весь, да, саме на дієсловах. Тобто, чим більше ми їх з вами зараз, да, автоматизуємо, тим же вам простіше їх потім чути, розуміти. Feel – відчувати, почувати.
Felt, felt. Felt, felt. That's correct. Nice. Shot. Shot, shot. Shot, shot. That's right. What means shot? Закривати. Yes, that's correct. Shot, shot. Закривати. Okay, read. Red. Red. Read, red. Red, red. Да, слово пишеться Ridden. однаково. Ні, read, red, red. Слово пишеться однаково, воно є неправильним дієсловом. Так, what means hit? Hit, hit. Хіт, хіт, це ударяти, бити. Зазвичай це удар рукою, відбивати. Тобто, да, якщо ми вживаємо слово хіт, то це все на картинці показано, да, рукою щось там відбувають. Або там, навіть якщо у вас предмет якийсь є в руці, if you have something in your hands, yes, we hit the ball, да, ми б'ємо по м'ячу рукою. We can hit accidentally a person. Ми випадково можемо вдарити людину, так? Тобто, це в нашому випадку з вами саме. Іде удар рукою, тому що ногою я би хотіла, щоб ви це записали і пам'ятали різницю. Да? Це кік. Якщо, наприклад, футбол, да, ми граємо, то we kick the ball. Кік, пінать. Більше. Да. Ну, пінати, а, да. А кік це правильне чи неправильне дієслово? Кікт. Це правильне дієслово, буде закінченням ed. Але в даному випадку важливо пам'ятати, що да, це може бути пінати, пнути, але і ну, вдарити ногою. Тобто, якщо це навіть сильний удар, то це все одно буде кік. Головне, що кік ногою, хіт рукою. Оце слово пишеться однаково. Да? Хіт, хіт, свіп. У нас не було його минулого разу, да? Підмітати. Swept. That's right, yeah. Окей, okay. Swept, swept. Да? Записали. Swept, swept. Хто не знав? Let. That's right. Yes, дозволяти кому щось робити, позволяти. Let. Hurt. Хьот, да, ранити, причиняти біль, да, щось болить, тобто це дієслово. Ви можете його казати як I hurt you, я тебе ранив, тобто я тобі причинив біль, наприклад, да. Або можемо казати my back hurts, моя спина болить. Тобто, да, слово може примінятися в різних значеннях у цієї болі. Sleep. Slept. Yes, sleep, slept. Ой, не то, боже, не та нажава, просто слеп-слеп, да. Дивилась на то, нажава зверху. Кіп. Вимовляємо через да, випадку, мет, ред, воно відноситься да, до схожої вимови слів. Кепт. Кат. Кат. Угу. Пут-пут. Класти, ложити щось десь. Так, класти, ложити. Пут-пут. Next, please. Переходимо до вправи. Трошки, так, зараз спочатку ми почнемо з цієї вправи. Ми з вами да, будемо також згадувати past participle, да, третю форму дієслова. Be, яка третя форма від слова бути? Been. That's right. Хто хоче, може разом зі мною зараз да, прописувати, тобто написати собі, да, you can write down in your copybook present perfect і писати, да, be been. Make. Made. Take. Taken. Тому що третя. Taken. See. Seen. Seen. Do. Done. Read. Red. Win. One. Watch.
Вот. А це правильно. Вочит, вочит, Вочит. правильний. Правильно. Ні, ну чого? Це правильний, але ж у нього це являється третьою формою. Тобто watch – це правильний, але він іде watch, watched, watched. Друга і третя форма мають закінчення ed. А в даному випадку ми не кажемо, що це конкретно тільки неправильні дієслова. Ми з вами говоримо про третю форму дієслова. А закінчення ed – це по факту являється і другою, і третьою формою у правильних дієслів. Have. Head. Had, right, Written. written, play, Played. played, study, Studied. Studied. That's right. Good. Very well. Exercise number two. Choose the correct option. Yes. Olena, let's start with you. Can you read a sentence A? My father has been to London. Okay. Tatiana. My parents have been to New York. Have. Yes, okay. Tatiana Lukina. I have studied English. Ой, уберите. Yes, yes, sorry. I have studied English since... Что там за значок? Since one... Since was... I was... Since I was 3 years old. Yes, okay. I have studied. Добре. Катерина, can you speak? Можете говорити? Yes. Okay. My mother has worked at Ontario school for 5 years. Martha has worked. Marta has worked, that's right, Alexander. I has not visited my grandparents since last month. Okay, I haven't visited last month, да, минулого місяця. Валентина, коронавірус. Коронавірус has killed many people. Has killed many people. Добре. Чути? Ні, Сергій, будь ласка, читає. I seen that movie 50 times. I have seen. Окей. Okay. I have seen that movie. That's right. Давайте перекладати ці речення, Сергій. Я смотрел это кіно 15 раз. 15 минут. А, ой, Раз. Видержка. Окей. Да, люди бачили цей фільм 15 разів. Людмила Валігура. People. Можливо, haven't traveling to the moon. People have traveled. That's right. Translate, please. Люди подорожують на місяць. Подорожували на місяць, да. Тобто як іде якийсь досвід, да? Тобто люди подорожували на місяць. Ми знаємо, що це відбувається, вони не кажуть коли, а просто да, про це говорять. І тут є різниця між констатацією фактом в англійській мові і між просто результатом. Тобто якщо носії мови чують present simple, це звучить як факт. Так? Якщо вони чують past simple, це звучить як факт минулого. А якщо вони чують present perfect, то це просто про результат і досвід. У них просто це є. В нас нема, в нас це все звучить як минуле, да? Як факти. А для них це розуміння experience, досвіду. Нам просто треба це зрозуміти, що якщо ми хочемо це виділити і звучати, як вони маємо, так казати. Ольга. We have read the Kyoto book with Sonia. Кіхот, да, це Дон Кіхот маєте на увазі. Кіхот book with Sonia. Can you translate? Ми читали книгу
Соні Дон Кіхот, значить так, так? Угу. Да, правильно. І так, ідемо далі. Тетяна Лукіна. Alicia has been to France four times. Alicia була в... Has been. Alicia була во Франції 4 рази. Угу. Да, добре. Ідемо далі, будь ласка. Ніка, Маркос. Маркос has written two poems. Марк так писав дві поеми. Написав. Угу. Так, Маркос has written, да? Тобто бачимо, як у нас міняється have has, да? В залежності від того, про кого говоримо. Так, Сережа, бачу, приєднався. Давай, Сережа. Савій has finished his homework. It's name Ксаві. Так, правильно, да. Ксаві, ну це ім'я, да, це чи дівчина, чи він has finished. Не друкується зараз. Has finished his homework. Окей, Аліна. Марта has lived in Madrid for some years. Марта жила в Мадриді кілька років. Декілька років. That's right. Ось тут прошу звернути увагу, у нас з'являються з вами ось такі маячки, да? Тобто 15 times, 4 times, да? Some years. Тобто ми бачимо, що тут у нас сказується кількість разів, щось люди робили, да? Наприклад, або декілька років. Зараз ми повернемось до граматики і трошки ще підпишемо з вами граматику. Тобто ми сказали, що є слова recently, today, just, already. Так? Зараз ми їх опрацюємо з вами. І запишемо граматику ту, що ми тільки що побачили. Тобто, да, працюємо поступово. І так, давайте закріпимо слова recently, already, just і today. Зараз ми будемо писати з вами по два речення. По одному, точніше, в нас чотири слова, по одному реченню. Мені треба, щоб ви написали речення, що ви нещодавно зробили, вже зробили, тільки що і сьогодні. Да? Тобто беремо і прописуємо про себе. Тобто можна писати I have або I've і скорочену версію так вживати і дієслово в третій формі або закінчення ed, в залежності, яке ви оберете. Тобто, наприклад, можна сказати I have cleaned recently, да, наприклад, я нещодавно прибрав. I've already щось зробив. I've just. Тому що у нас recently краще в кінці стоїть, а already just посередині. І потім ви також кажете I have, дія, щось там ви зробили today. Тобто по ось цій формулі прошу написати чотири речення. I give you 2 minutes, даю 2 хвилинки, хвилину на 2 речення, щоб подумати і скласти. Можна довше робити, тобто не просто I have cleaned, да, прибрала, а I have cleaned my apartment. Не просто там позвонив, а I have already called my mom, моїй мамі. Тобто спробуйте, да, розширити ваші речення, щоб вони були більші. 1.5 хвилини.
Угу, добре. І так, починаємо. Давайте з Наталі. Наталя, можете говорити? Yes, I can speak, but I write only two sentences. I have bought vegetable and fruits recently. Только что купила фрукты, правильно, и овощи. I have already watched this movie. И я хотела сказать, что I have make all bed my family today. Окей, okay, yeah. Is this correct? Я заправила все кровати. А давайте останнє речення ще раз. От останнє. I have made all bed my family today. Так, all beds, всі ліжка. Тобто я заправила всі ліжка. I have made all bed, я би сказала так. All beds of my family. Тобто всі ліжка кого? Моєї родини. В англійській мові треба прийменничок of додати. Of my family. Yes, uh-huh. I see. Thank you. Єлена, Олена. Ой, я ще не готова, я трошки часу. Добре, Олена, підвальна. I have met my friend recently. I have already paid a ticket. Угу, окей, okay. I have already... Оплатила? Так. Paid for, ми завжди кажемо. Ми кажемо завжди pay for, заплатити. Pay, але ви кажете в минулу, ну, третю форму, тому paid, але for обов'язково. Paid for tickets, да? Так. Да. Окей, okay. Валентина? Я не готова. Не готові, тоді пишете ще поки що. Наталія, написали? Я казала першим. Так, ви казали першим, а хто не сказав, да, що він не готовий? Я... Можу. Так, хто? Ольга. Ага, Ольга, давайте. I have recently watched this film. Recently, через і вимовляється. Recently. Uh-huh. He has just watched that film. Uh-huh. We already watched this film. Films. Да, тільки we have already, да? У вас все одно всюди має бути we've або we've. А, да, we have, да, да, have. Я случайно пропустила. I have watched this film together today. Угу. Окей, добре. Так, ідемо, будь ласка, далі. Тетяна. We have been in the market today. I have... already eaten my breakfast. I have just called my mom. We have just gone. Не забувайте, що у вас третя форма дієслова. I have just gone to my mom. Подождите. I have just called my mom. А, called. Боже, а мені почулось все. А мені go почулося, а не called. Боже, це ж треба. Добре, далі. We have recently been in the sea. Це треба? We have recently been... Можна, да, можна з артиклем, так. Валентина, готові? Ну, що ти? Давайте. I have just swam. Угу, swam. Я формочка. I have just swam. Swam, угу. I have recently seen a big fish. Seen, хорошо. I have already... Eaten, поїли. Eaten. Eaten. Да, mm-hmm. Третя форма. Mm-hmm. Дальше не придумала. Mm-hmm. Добре, хорошо, нічого страшного. Йдемо далі. Олександр. I have music recently. Mm-hmm. А ще раз, це ви що, слухали музику чи що? Я нещодавно прослухав музику. I have listened. У вас має бути, да, дієслово listened to music recently. Тобто обов'язково дія має бути. I have recently listened to music. I was just come home from night. I already come to the shop. Угу.
Окей, тільки вона вимовляється come. Come to the shop. Так, добре, закінчили. І так, ідемо далі. Аліна. I recently visited the theater. I have made a cake today. I have just saved an interested bird. I have already went home. I have already went home. Окей. Добре. Так, ідемо далі. Сережа. I have already gone home. А там сказали when? Yes. Так, щось мені не дуже добре чується. Мені пропускаю, наче намагаюся на дієсловах фокусуватися, але щось я не завжди вас добре чую. Gone, да, будь ласка, там, якщо написали went, то went – це друга форма, треба gone. Ми пишемо gone. Так, Сережа, знаєш речення? Якісь маю. Давай. I have been in my bed recently. I've just made a propositional for my client. All right. I have eaten breakfast today. And I have already done. Окей, yeah, good. Proposition – це пропозиція, таке слово існує, yes. Але в нас є ще proposal, це щось предлагати. Але загалом, якщо ви якусь послугу, да, там, чи якесь предложення, то краще казати offer. I have made an offer. Made an offer. Це буде краще. Так, далі, будь ласка, Сергій. Я вас уже питалась, чи ні? Ні. Давайте. I have already watered the vegetable garden. Mm-hmm. I have just got home from work. Okay. I have read a very interesting book. Read. Це перша форма. Read, друга і третя. I have read a very interesting book recently. I have written the text my notebook today. Окей, тільки written. Written. Written the text. Добре, Ніка. Так. I have read interesting book. I have already swam at sea. I have just met with my friend. I have drunk my coffee today. Mm-hmm. Так, добре. Да, всі зачитали чи когось пропустили? Я ще. Тетяна Вугіна. Добре. I visited my friend recently. I've already prepared to my new travel. I've just cooked borscht. Try it. I've seen the deer today. Mm-hmm. Okay, good. Єлена Вена. I have gone in Nicosia recently. I have already read to the new book. Mm-hmm. I have just eaten breakfast. I have cooked breakfast today. Окей. Дивіться, якщо ви були в Нікосії і ви вже повернулися, то це краще казати I've been to Nicosia. Ага. Тому що в англійській мові є вираз I've been і I've gone. Ну, пішов, поїхав, да? І от якщо ви десь уже побули, але ви повернулися, то в англійській мові правильно використовувати I've been to. Вони розглядаються як окрема граматика, також будемо це робити. Якраз ви просто хороший приклад навели. Тобто якщо ви зараз, Єлена, не є вже в Нікосії, тобто ви побували і повернулися, то вам треба казати I've been to. Це буде означати я була. Ага.
побувала. А I've gone to Nicosia, це означає, що ви поїхали в Нікосію, і, скоріше за все, ви там знаходитесь. Тобто трошки інший смисл. Ага, зрозуміло. Ага, дякую. Так, ще хто? Людмила Валігура? Так. Давай. I have swum in a swimming pool recently. I've already bought dress. I have gone in the park. Купили? Dress. А, bought a dress. Да, не забувайте артикль. Bought a dress. I have gone in park today. I've just called my mom. I've gone to the park. Тому що ви ходили до парку, ми кажемо go to, тому у вас залишається to. Якщо ви гуляли в парку, то ви можете сказати I walked in the park. Тобто ви в самому парку гуляли. Або прийменник може бути at the park. В чому різниця? Ми коли з вами розглядали in, at. In – це коли ви прямо всередині парку. At може бути навіть на території парку, тобто навіть там за заборчиком, якщо в парку є забор. Да? Тобто різниця просто… Це одне і те саме. І то означає в парку, да? Просто оця мінімальна різниця, що at the park – це може бути навіть і біля парку, ну десь там за його приділами, типу прямо, ну, на території парку, да? На тому ж кварталі і так далі. А in the park – це прямо всередині-середині парку. Тому найчастіше ми кажемо in the park і чуємо in the park. Але є оця різниця – гуляти ви і ходити до, gone to. Тобто не може бути gone in the park. Такого нема, go in. Завжди кажемо go to. А всі сказали… Толя, хочеш? Складав речення, попробуєш? Ні. Не попробуєш, хорошо. І так, ідемо далі, будь ласка, це ми зробили, да? І тепер, як я казала, переходимо до граматики, тобто вертаємося до нашої граматики. Ці слова ми закріпили, але це позитивні речення, так? У нас з вами ще в англійській мові з'являється негативне речення. Ми вчора цього не записували слово, можливо, хтось пам'ятає, в англійській мові є таке слово, як yet. Ось це маленьке слово вимовляється yet. І воно вживається або в мінусі, тобто в заперечному реченні, або в плюсику. Ті слова, які ми тільки що опрацювали, наприклад, just і already, вони зазвичай вживаються тільки в позитивному реченні. В негативних ми їх ніколи майже не побачимо. Recently і today, звичайно, можна робити заперечення. Тобто можна спокійно казати I haven't там, been to Nicosia today. Я сьогодні в Нікосії не була. Тобто тільки just і already ми відносимо до плюсика. Тому ми тільки що робили позитивні речення. Саме вживання слова yet, да, дає можливість негативного або питання. Ще раз, ми говоримо конкретно про маячок, да, про одне слово. Yet завжди стоїть в кінці речення. Граматично воно завжди в кінці. Не тулимо його десь. Є варіанти, коли yet... іноді десь там вставили, але то дуже рідко, взагалом завжди в кінці. Ви можете його побачити з іншими часами, але воно актуальніше з present perfect. Тому поки фокусуємось тільки на present perfect. He has... А якщо поставити його I've yet gone to Nicosia? Ні, дивіться, Олександр, я ще не був в Нікосії. I haven't been to Nicosia yet. Воно завжди в кінці. Ми перекладаємо це слово в запереченні, що в нас написано «He hasn't finished his project». Він ще не завершив свій проект. Це слово дуже часто в нас звучить як «ще не зробив щось». Ще не зробив щось. І в такому випадку у вас буде hasn't або haven't, але yet в кінці. Зрозуміло, в нас різна структура речення. Це важливо також розуміти. І якщо у нас питання, то ми кажемо, наприклад, так як have, has ніяк не перекладається, ми починаємо питання як без іменника. Ми кажемо, ти вже зробив фото. Ну, типу, ти вже сфоткав, да? Ти вже...
Тоже у нас воно йде якось на початку, да, звучить логічно, а в них в кінці, ну тому що ми не скажемо, ти зробив фото вже, да, якась дивна така для нас структура. От для них буде дивна структура і дивно звучати, якщо ви це є, то десь на початку втулите. Воно має бути в кінці. Have you taken the photo yet? Ти вже зробив фото, да? Ці речення вказують на результати, да? Бачимо, he hasn't finished his project yet. Нема результату, він ще не зробив, тобто негативний результат, якого немає. Have you taken the photo yet? Да? Ти вже зробив фото, нас цікавить теж результат, чи воно готове, це фото, чи воно не готове. Have you taken the photo yet? Зараз ми з вами повернемося до опрацювання, да, і теж поскладаємо речення, але негативні і питання. А щоб добре опрацювати, да, зараз ми ось тут ці таблички, де ми писали, запишемо ось це yet. Ще раз показую, що це не хоче щось бути. Це може бути мінус, може бути питання, так? І вам треба зробити речення. Робимо їх по структурі, да? I haven't або have not, але ми пам'ятаємо, що вони все скорочують, тому простіше зразу писати скорочення, але хто не розуміє, це have not, щось там зробив, yet, тобто я ще не зробив щось, і задати декілька питань. Have you якусь дію, yet, ти вже там щось зробив. Я хочу, щоб ви зараз склали також 4 речення, 2 заперечення про себе, 2 питання. Тобто, щось типу такого. I haven't drunk my tea yet. Я там ще не випила чаю. I haven't seen my friend yet. Я ще не бачила свого друга. І навчіться задавати питання. Да? Практикуємо їх зараз, щоб ви могли задавати питання. Have you met там Jane yet? А ти вже Jane там зустрів? Або, наприклад, have you gone to the cinema yet. Ти вже пішов в кіно? Ну, тобто ви комусь дзвоните, ви знаєте, що людина має піти в кіно. А ви в нього питаєтеся, ти вже пішов? Чи ти ще дома? Буває, да? Тобто ви маєте це асоціювати з моментами. 2 заперечення, 2 negative sentences, 2 questions. Again, you have 2 minutes. Ви маєте 2 хвилинки. Я даю час 2 хвилинки, я відключу звук, зараз підійду. Я тут, у вас ще хвилинка. І так, зараз будемо питатись, да? Let's start. I think we spent 2 minutes already. Yes, we have spent it. So let's start. We will start with Тетяна. Тетяна, read me your 2 negative sentences and then 2 questions.
Have you watched this movie? Have you done homework? I haven't cooked lunch yet. He hasn't washed a car. Окей, чудово. Тільки дивіться, окей. You need to focus on the intonation. Uh-huh. Intonation in English is very important. With intonation you can show a question. Ви прочитали так, наче have you там, have you cleaned yet? Це що звучить як питання? Питання буде have you cleaned yet? Да, ми питання задаємо інтонацією. Це важливо. По-перше, в них є питальне слово на початку have, і вони розуміють, що це питання have, has на початку, да? І по-друге, має бути питальна інтонація. В англійській мові, якщо ви помічали, да, вони дуже емоційні і завжди все виділяють. Тобто, якщо я зроблю таке речення: Jack married, там, я не знаю, Jane 2 years ago. Хай буде. Якщо в мене буде інтонація, я буду виділяти різні частини мови. Я можу сказати Jack married Jane 2 years ago. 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 Зрозуміло, якщо почули, да, я кожного разу виділяла кожне слово. Тобто в першому випадку я саме зробила наголос на Джеку, що саме Джек одружився на Джейн. Джек одружився на Джейн 2 роки назад, да? Джек одружився саме на Джейн 2 роки назад, і Джек одружився на Джейн 2 роки назад. Інтонація має значення. У вас може бути одне речення, але якщо ви правильно поставите наголос на відповідне слово, то саме на цьому слові ви зробите акцент. Іноді можна робити акцент на, наприклад, двох словах в реченні. Це важливо. Наприклад, я хочу сказати, що Джек одружився на Джейн. Jack married Jane 2 years ago. Зрозуміло, так? Тобто інтонація нам допомагає робити правильні наголоси і так далі. Тому, будь ласка, зараз, хто буде читати питання, робіть наголос. Так, що це питання, тобто робіть його з питальною інформацією, інтонацією. Тетяна Лукіна. Треба було по два речення. По два. Будь ласка, зачитайте нам по два. Добре, тому що всіх багато сьогодні. Хочу ще дати матеріал встигнути. I haven't gone on excursion in the parliament in London yet. I haven't watched all seasons of Downton Abbey yet. Have you been in Italy yet? Have you cooked my breakfast yet? Okay, good, wonderful. Олександр? Я ще не готовий. Не готовий. Добре, Сережа? I have just two questions. I haven't run to beach today yet. And have you read the book yet? Read. Read, yeah. It's all. По одному? You only created one? Yes. Oh, Сережа, you can do better. I know you. You can do better. Так, Сергій. She hasn't told me about her new job yet. Yet? I haven't gotten home from work yet. Haven't you done your homework yet? Done. Have you done your homework? Have done. You done? Done. Have you done? Have you met your sister yet? Have you met? Окей, добре, Сергій, чудово. Катерина? I haven't read done in English yet. Так, Катерина, дуже погано чутно, ну повторіть, будь ласка. I haven't read Jane Eyre in English yet. Okay. I haven't been in London yet. Mm-hmm. I have had your dinner yet. Mm-hmm. Have you done your task? Okay, чудово, wonderful. Далі, будь ласка, Аліна. Have you done your homework yet? Done. Have not you slept yet? I haven't fed the parrot yet. My friend has not read the book yet.
Хорошо, Єлена Олена. По два, да? Ну, я чотири написала, по два, да, я зрозуміла? По два, так. Ага. I have not cleaned my room yet. I have not seen new movie yet. Добре. Так. Have you cleaned yet? And have you drunk coffee yet? Have you drunk coffee yet? Yes, хорошо, це мені останнє сподобалося, да, за цю інтонацію. Одразу все міняється, да, якщо хтось, ну, якщо уважно слухати, то ми бачимо, як все дійсно дуже так чітко міняється. Так, хорошо, Ніка. Так, I haven't eaten my breakfast. I haven't cleaned my house. Have you spoken with Dad yet? Have you bought dress at the party yet? Окей, чудово. Олена, підвальна. I haven't met my boyfriend yet. Have you lent money on the new car yet? He hasn't sent letter today. Have you sat in the taxi yet? Окей, good. Ану ще раз останнє про таксі. Have you sat in the taxi yet? Ага, чи ви сіли, да? Have так. You sat? Не зовсім правильна конструкція, тому що коли ми говоримо з вами про таксі, то ми кажемо сідати в транспорт, це get in. Правильніше в розмовній мові сказати have you got in a taxi yet? Це буде їм більш зрозуміла структура, тому що get in – це сідати в авто, в таксі. Якщо ми говоримо про автобуси, то сісти на автобус буде вираз got on. A bus, a plane, що в нас ще є? У нас є train. І так далі. Там, так? Де стояти можна і сидіти. Так, там можна стояти і сидіти, правильно. Ми вже говорили про цю різницю, так як таксі це є зазвичай легковий автомобіль, то там має бути get in. Ну і це більш правильно, тобто нема такого розуміння, сіти не ка. Ну вони вас зрозуміють, але просто воно неприроднє. Ага, thank you. Тому, да, заміняємо. Наталія. I haven't found a new job yet. I haven't learned English well yet. Have you invited our friends at the party yet? Have you finished your paint yet? Yes, чудово. Валентина. Извините. Да? Ну, я хотіла спросити, я спросила, ти закончила свою картину? Ну, я хотіла спросити, ти вже закончила рисовать? То есть два глагола. Закончила рисовать? Как правильно вставить два глагола подряд? Закончила рисовать свою картину? Have you finished drawing your picture yet? А, просто drawing ставлю, спасибо. Да, все. Тому що після finish іде герундій. Finish drawing. А, ага, все, поняла, поняла. Але може бути і painting, тому що якщо ви маєте на увазі малювала вона олівцем, карандашами, це drawing малюнок, а якщо це картина фарбами, то painting, тому що painting, ну це картина, це живопис, да? Тобто... Так, я хотіла painting, да. Так, я тобто, поняла. Якщо ми дивимося в музеї на картини, то зазвичай то все називається paintings, да? Тому що вони, ну, прям картини вмальовані, да, фарбами там і так далі. Але якщо ви бачите, що там, ну, набросок, типа, да, от олівцем і так далі, то це drawing. А якщо present perfect, тут не треба іди на фініш. Ні, треба. Я маю на увазі, що є слово фініш, потребує герундія саме по собі, це інфінітив, фініш. Але да, ви маєте сказати, I, ну, ви проходили, she has finished drawing. Тобто неважливо, в якому часі буде фініш. Це може бути навіть, якщо людина говорить в present continuous, що вона зараз закінчує в моменті, це може бути так. I am finishing painting. У вас може два слова бути фінговим, тому що ось це буде present continuous в англійській, да? А це буде вже герундіум. Тобто це граматика, але, ну, якби різна. Тобто це є час,
I am finishing. А далі вже пішли частини мови, які там чимось поєднуються. Якщо ми там скажемо на столі, то вже треба буде сказати on the table, тому що тут з'являється там прийменник o, а так як table – це стіл конкретний, то артикль the. По факту в англійській мові завжди все, ну, пов'язано. От. Понятно, спасибо. Так, добре, це була Наталія. Ідемо далі. Хто ще не відповідав? Валентина, ви, так? Да. I haven't watched a movie yet. I haven't called my friend yet. Have you eaten breakfast yet? Have you seen your friend yet? Добре, чудово, thank you, хороші приклади. Людмила Валігура читали? Ой, а можна я? Чекайте, хто-хто? Уходіть? Ольга, мені треба уходити вже. Ольга, давайте, хорошо, давайте. I haven't received your message yet. She has not cooked dinner yet. Так. Has he been to Canada yet? Canada. Have you received your book yet? Receive – отримувати. Хто не знає, в цьому реченні, да, receive – це отримувати, його часто заміняють на get, ну, простіше. От, і то правильно, просто якщо раптом хтось не знав, да, не зрозумів речення, то receive – отримувати. І Людмила Валігура? Спасибо, до свидання. Звичайно, да, можна навіть не казати, of course, you can leave the lesson anytime you need, коли треба, то виходити з заняття. I haven't done homework yet. I haven't brought meat for lunch. Have you sent message yet? Have you meet your mom yet? Так, добре. Чудово. Окей. Ідемо далі. Всі прочитали, да, по цій структурі? Ні, ще я не читав. Хто не читав? Олександр, вибачаюся, десь ви в мене спустилися вниз, давайте. I haven't had breakfast yet. I haven't returned from the sea yet. From the sea, правильну вимову. From the sea yet. Have you talked the documents yet? Have you coffee in the morning yet? Окей, чудово. Так, все вірно. Тут завершили, ідемо далі. Да, зараз теж трошки по граматиці, тобто плюсик, мінус відпрацювали. І переходимо до слів, які в нас з'явилися у вправі. Трошки я зверну вашу увагу на це. У нас є з вами такі вирази, як for і since. Давайте їх запишемо. Так, for означає duration, тобто продовження якогось періоду часу, коли ми натякаємо, як довго ми щось робили. Тобто ми вказуємо результат або досвід, але при цьому хочемо вказати, скільки це тривало. Тому, коли ми називаємо скільки днів, тижнів, місяців або років, days, weeks, months, years, ми використовуємо слово for. Наприклад, да, ви хочете сказати, що I have learned English for a year. Наприклад, я вивчаю англійську рік. Це означає, що ви почали рік назад, і ви ще досі вивчаєте англійську. Буває таке, що люди вже закінчили, але найчастіше, це, так як це present perfect, це стосується теперішнього, то якби ви теперішньому вивчаєте англійську і натякаєте, що ви почали рік назад. Зрозуміли, да? Це duration, показуєте оцей період і скільки воно триває. Часто таке речення, коли там люди одружені, вони кажуть I've been married for years, да? Я одружений там 4 роки. Що ми сьогодні все про одруження? I have been married for 4 years. Тобто буде у вас present perfect. Since. Це не science, будь ласка, це не наука, воно інакше пишеться. Це слово читається дуже просто. Since.
і в англійській мові не вимовляється, закінчив на си. Си-си, сінс. Сінс – це період часу. Коли ви вказуєте, скільки період часу у вас, який є період часу. Це може бути date, дата якась. Може бути з якогось року. Або там з якоїсь дати. That since the 11th of May. Травень завжди з великої літери. У мене тут опечаточка. Since Christmas, там з якого свята, since your birthday, з твого дня народження. Тобто, по факту, це все одне і те саме, просто що в нас є варіації, як це сказати. Наприклад, ми почали вивчати там англійську в червні, да? І я можу сказати, I've learned English for a year, я вивчаю англійську рік. Тобто, зараз серпень, ну, значить, рік, значить, десь там в серпні почала. Або я можу сказати, I've learned English since August. Да, там я вивчаю англійську з серпня. Якби і це речення, вони однакові. Да, зміст один і той же. Просто тут я вказала рік, а тут з якого періоду. І так само ми можемо сказати I've been married for 4 years або I've been married там, since October 2020. Там, з жовтня 2020-го. Ну, тобто, як людина хоче, вона так скаже. Правильно? Хтось скаже просто з жовтня, хтось з року. Хтось там since 17th of August. Вікторія, а скажіть, будь ласка, от в другому реченні, де ми вчимо, да, англійський, since August, а не треба там додавати там last year? Ні, якщо ви додасте last year, то це вже буде past simple, це констатація факту, коли саме ви почали. Якщо ви, ну, зараз август, да, і ви, якщо з цього августа, ну, серпня, то ви скажете this August. Ось, це що є. А якщо сказати просто since August, то людина зрозуміє, що це з минулого року. Ага. Тут не треба ось цієї вказівки, вона вам, ну, не потрібна. Дякую. Yeah. Це фактично переводиться з такого да, періоду. Це є, да. Це означає як довго, for duration, тобто забула сказати. Да, давайте запишемо українською, відправлю цей скріншот, де зараз допишу. Тобто тут ми вказуємо як довго, а тут ми вказуємо з якого періоду. І дійсно виходить так, що в російській мові, да, то в нас с, ну, то есть легко обозначить, как на русском, потому что since с, ну, типа, начинается на с и там, просто в украинском языке у нас это з, ну, не с, а з. Uh-huh. И можно, ну, как бы в любом случае сделать такую ассоциацию, да, хорошо, что здесь подметили, потому что я обычно говорю, то что-то забылось, такой вариант записать. Вот, так произносите. Ідемо далі. Ще одне невеличке правило, да, яке я хотіла зараз тут сказати. У нас їх тут багато, але... Так, секунду. Ага, тут у нас його немає. Зараз ми тоді перейдемо до дошки. Ще одне з того, що ми просто з вами бачили сьогодні, да, хочу на ньому теж наголосити. В англійській мові, окрім того, що є оце four since, ми з вами зустріли кількість разів. Times. Рази. Ми пам'ятаємо, що в англійській мові, коли є слово time закінчить s, це не час, а рази. Да? І от коли ви вказуєте, що ви щось робили якусь кількість разів, це present perfect, тому що це конкретно іде experience, ну, досвід. Ви вже це робили певну кількість разів. Тому ми кажемо I have read там Harry Potter там three times. Люди скажуть I have been to Italy two times, I have met там John 10 times, да, вже там, I have already met John там 10 times. Можна навіть тут already впихнути, ну, тобто цей маячок, да, може бути, тобто я вже Джона бачив аж 10 разів, хтось скаже. І коли у вас оця кількість разів є, то це також в англійській мові present perfect. Сподіваюся, що ці правила трошки вам допоможуть розібратися в цьому часі. Ну, тобто показати, що воно не буде
Постійним. Я не можу постійно кожного речення вказувати, скільки разів я щось роблю, або я вже зробила. Це йде якесь таке одне речення десь, да, в розмові. Коли є теж певні моменти, якось ми вчили там continuous чи майбутній час, да, ще раз, кількість разів, вже, тільки що. Записали, так? Ось це правило я вам відправлю зображенням, да? Воно у вас лишиться, і ви зможете його ось так використати. Ну, тобто на нього зможете, да, собі там скачати, якщо хочете. Ось тут у вас будуть ці приклади, що ми сьогодні робили. Я вам це прямо зараз відправлю, ну, після заняття. А ми з вами йдемо далі. Ось ці рази я хочу, щоб ми відпрацювали, і слово «фо» також. Тому зараз ми зробимо невеличкі приклади з вами. А мені треба, щоб ви написали по одному реченню. Одне речення «фо» з періодом, одне «сінс», з якого періода ви щось робите. Наприклад, да, це може бути там «я живу на Кіпрі стільки-то років», «я там живу там-то стільки-то», «я вивчаю англійську з такого періоду», там «я одружений», ну, тобто щось з якогось періоду, там «я живу в цій квартирі», да, там «з травня» і так далі. Просто якийсь період зараз сказати і щось сказати з кількістю разів. Що ви робите? Зазвичай кількість разів ви можете використати, да, як приклад. Тобто або там, що ви щось читали декілька разів, або бачили якийсь фільм, або десь були. Да? Тобто часто ми зустрічаємо саме з цим показником. Там «I have seen friends» там 10 times. Да? «Я бачила друзів вже 10 разів». Тобто це найпростіші варіанти, які можна вжити. Також даю тут 1.5 хвилинки, бо всього 3 речення: for, since і times. Хвилину. Окей, okay, I think you had enough time. 1.5 хвилинки закінчилося. Let's continue, да? Продовжимо. Олександр, ваші речення? Я ще не готовий. Не готовий. Тетяна, готові? Так. I have lived in Cyprus since May 2022. We have been in Italy 2 times. I have drawn a car for 35 years. Окей, чудово. Thank you, Тетяна Лукіна. I've lived in UK for 8 months.
I haven't met some my friends since beginning of the war. I've seen film for wedding and one funeral four times. Добре. Єлена Овена. I have seen movie about Гаррі Поттер maybe five times. I have learned English for a year. I have lived in Cyprus since April 2022. Good. Хорошо. Так, Тетяна Лукіна. Так, Тетяна відповідала. Тетяна Лукіна, ви відповідали? Так, я чула. Так, чули. Єлена Вена відповідала. Ідемо далі. Людмила Валігура. Тільки два написала поки. Добре, тоді поки що даю вам час. Катерина. I worked on my company since 2019. I have studied English for 2 years. I watched this movie 3 times. Сергій. He's been writing a book for 2 years. He's been driving since 1976. I went there 2 times. Окей, Валентина. Валентина, у вас мікрофончик. I have learned English for 3 years. Learn, read... да? Тобто learn в кінці літера Т, так? Чітко її вимовляємо. I have learned. Learned. I have read this book for 2 times. I have watched this serial since July. А далі не придумала. Добре, хорошо. Нічого страшного. Тоді думайте, Сережа. I have learned English since New Year. Since? Since New Year. I have already messages. 70 times to last hour, if it's right. Окей, хорошо. Аліна. I have read the book 2 times. I have not been to the sea since November last year. I have traveled to Spain for 2 months. Окей, так, Олена Підвальна. I have ridden on the bike for 10 years. I have sung since 1981. We have built house 2 times. Хорошо. Хто не читав? Ще так, в мене трошки все збилося. Ніка, ви читали ваші речення? Читала, да, Ніка. Так, ви читали. Так, хто не... Людмила Валігура, ви, правда? Yeah. I've been married for 10 years. I watch serial since winter. I have went to the gym 10 times. Окей, хорошо. Хто ще не читав? Я Ніка не читав. Ніка, давайте, ти вже питалась. Ніка, читаємо. I have seen movie for 5 days. А можна сказати ego назад або ні? Тут воно не вставляється. Просто. Ні, ego не вставляється в present perfect. I have lived in Cyprus since...
2024. I have read my book five times. Угу. Окей, хорошо. І хто ще? Все, да? Всі прочитали. Окей, well done. Look here. Дивіться сюди. Я вам відправлю завдання прочитати текст. Він знаходиться на сайті, який ви знаєте, Test English. Там треба буде також обрати, я скину вам звідси вправу на Present Perfect, щоб ви знали, да, з цього вебсайту буде. Але на reading хочу звернути увагу. У нас з вами тут буде текст. Зараз, секунду, знайду його. Він називається Three Experiences I Have Had. Колись я з групою постарше це читала, теж з Present Perfect, так що, можливо, хтось просто вже забувся повторити, да? А новенькі, з ким ми проходимо, будете читати вперше цей текст. Ось тут я хочу наголосити на вашу увагу в тому, що людина буде розказувати про три досвіди роботи, які в ній були. Experience – досвід. Це означає, що людина буде розказувати, що вона робила. Цей текст є наглядним прикладом того, як вживається Present Perfect. Present Perfect в даному реченні у нас з вами буде лише на початку. Ось тут. Все. Далі весь текст буде написаний в звичайному past simple. Тому що якщо ми згадаємо, да, структуру речення, то ми пам'ятаємо, що усе в нас є речення, ми ось тут в теперішньому, а дії відбулися з нами десь в минулому. І отут в теперішньому оцей хлопчик, да, буде розказувати про свій досвід, який він здобув колись в минулому. Три різні досвіди, тобто три дії, які він виконував. Але він розказує про них зараз, теперішньому, тому що йому важливий результат і experience, досвід цих дій. Тобто він, йому важлива ця практика, яку він робив, він хоче отримати роботу і розповідає, я робив то, то, то. Ось тут я хочу, щоб ви класно звернули увагу, що все, що відбувалося з ним в минулому, це past simple. Тільки ось це одне перше речення являється present perfect, розумієте? Тому що в present perfect все розказати неможливо. Це зрозуміло? Так, так. Так, добре. Вікторія, а можна скинути минуле заняття вчорашнє, бо я була присутня, але не могла все взагалі слухати його. Ага, я теж ага, так дякую. Не встигла приїхати. Добре, обов'язково. То я зайшла, ну, не слухала, була просто присутня, щоб для кількості, але не прослухала його, як треба. Дякую. Добре. І так, хорошо, це зрозуміло, да, що це я вам скину, будь ласка, це є дуже важливим, хорошо? От, коли ви робите ось ці завдання, да, на цьому наголошую, це усе ви виконуєте, далі, ось тут усе, да, we have with you questions, ось тут будуть питання, пройдіть питання, подивіться, ось це питання, when did Nicholas do these things, да, коли він це робив, вивчав мову, ну, тобто це на запам'ятовування тексту, тобто коли ви щось робили, да, тобто важливо, щоб ви тут написали, а коли і що. Далі, по граматиці я вам скину, як я казала, Present Perfect саме з цього вебсайту, тобто в нас тут буде з вами граматика, зараз де він? Саме оці прості вправи. Ось. Ось ця. Тобто тут дуже просто. Перша вправа йде на граматику, яку ми обговорили. Це вживання for і since. Тобто пояснюю, що робити. Ви можете за один раз зробити, можете всі ці вправи, які я скину, розділити. Так? For, since обрали. Не забуваємо нажимати обов'язково check my answers. Ось тут, коли ви нажимаєте там вправи, нажимаєте check my answers, завжди з'являється correct answer. Тобто якщо ви неправильно відповіли, зверніть увагу. Чому? Прочитайте ще раз, запам'ятайте, що ми завжди кажемо for 2 weeks, for 10 days, for 10 years, hours, да? Тобто звертайте увагу на ці приклади, які вам ось тут вказують, тому що ви так будете запам'ятовувати. Це перша вправа. Нажимаєте вправу 2, тут треба буде обирати, да, правильні варіанти. Це може бути yet, тому що, да, бачимо, що це питання там. Або усе, да, треба зрозуміти, яка правильна конструкція. Тобто тут іде вправа саме на структуру present perfect.
Третя вправа – треба написати речення у present perfect. Можете письмово, але, звичайно, краще, якщо продрукуєте. Тобто ви пишете «He has lost his keys». Потім ви нажимаєте «Check my answers» і воно вам буде показувати правильно там чи неправильно і показувати правильний варіант. Четверта вправа, да, це також відкрити дужки, рекомендую не від руки, а все-таки робити їх онлайн, щоб ви могли себе перевірити. Добре? Ці чотири вправи ви проходите. Далі, next. Games to learn English мають хорошу гру на present perfect. Зі старшої групи я скидала, скидаю і вам. Дуже корисна гра на цей час, як на мене. Вона затрагує різні конструкції present perfect. Ви в неї граєте, ви ж нажимаєте start, і тут іде в нас дієслова. Тобто дивимось, да, wash буде як? Washed. Wash, washed. Have, had. Had. І ми ще й слухаємо і повторюємо. Break, broken. Broken, да? Order, order, graduate, graduated. Випускатися. Якщо ви, наприклад, не знаєте, що таке graduate, не розумієте по картинці, раджу, да, Google Translate and translate the sentences і перекладати речення. Past, past. Добре, так? Далі ви складаєте речення. Коли ви складаєте речення, то ми кажемо, да, she has. Далі бачимо, в нас різні слова. Вам треба, да, закінчення ed. Тобто вам треба обрати ось це закінчення ed. Тому що це третя форма або ed. І ви таким чином запам'ятовуєте основу. Да? І потім що? Волосся. Your hair. І ось так складаєте речення. Далі будуть ігри. Раніше, я не знаю, можна тут all, всі, але раніше було choose, можна було обрати. Зараз уже ні, тому наживайте просто start. Раніше можна було обирати між вправами. Тобто там у вас будуть речення просто на структуру present perfect, у вас буде речення на already, have, yet і так далі. У вас буде речення, да, на структуру never і кількість разів, тобто хто що робить якусь там кількість разів першу. Тому я спочатку вам скидаю граматичні вправи, ось ці, щоб ви їх опрацювали. Далі ще одна вправа, яку я сказала. Ось оця, так, де воно, не туди нажала, ось ця вправа на граматику. Тобто спочатку ви робите всі ось ці вправи на граматику, добре? Потім потеряла текст. Показала вам вправу, закрила. Зараз вернусь. Ось о, three experience I have had. І ось тут ви робите reading and answer the questions. І ми зустрічаємось через тиждень. Yes, that's right, guys. Все вірно. Так, зараз урок закінчен. The lesson is over. Thank you.